До прибуття київського потяга залишалося близько 30 хвилин. Однак у залі очікування вже зібралися прихильники чемпіона Паралімпіади у Пхьончхані. Його земляки, жителі села Трихати, знову і знову повторювали слова віршованого гасла. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Панів не зупинили морозна погода та ранній час. Кажуть, гордість просто зашкалює. Дуже пишаємося нашим Максимом, його силою волі, його волею до перемоги, його успіхами. Це успіхи всього нашого народу. Прокинулися сьогодні о 5 ранку для того, щоб приїхати сюди і зустріти Максима. Ми дуже-дуже радіємо, вітаємо Валентину Михайлівну, батька Максима. Всіх вітаємо з перемогою. Довгоочікуваний поїзд прибув. На спортсмена чекали слава та овації. Вітаємо! Віват! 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 Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки підтримки і праці. І всім велике дякую. Тим, хто колекціонує автографи, неймовірно пощастило. У них з'явився шанс отримати підписи одразу двох чемпіонів. Максим, тренеру нашого чемпіона! Віват! Узнали из Фейсбука, что все-таки наш Николаевский паралімпієць молодец, завоевал золото. Абраменко радить колезі не бентежитися і продовжувати працювати. Посоветовал бы ему стараться не сильно там, эмоционально реагировать на все происходящее. Ну і вибирати, кому інтерв'ю давати. Шлях додому тривав 2 дні, тож лижник неабияк втомився. Каже, зараз саме час, як слід відпочити, адже важкий сезон залишився позаду. Ну, недельку віддохнув, потім знову, ну, поки що вдома тренуватися до мая, і в маї вже перші збори, знову підготовка. Готуватиметься новоспечений чемпіон Паралімпіади ретельно. Наступна мета амбітного спортсмена – цьогорічний чемпіонат світу у Канаді. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.